Вкрай незадовільний стан дорожнього покриття, надто вузька дорога. Таким проїздом наприкінці вулиці Мазепи користувалися мешканці 7 багатоквартирних будинків. Проблеми та незручності відчували усі. Він є єдиним і тому він є актуальним для цього мікрорайону. Тому ми вирішили об'єднати всіх мешканців, всіх 7 будинків. І основною проблемою його було те, що ширина його була досить незадовільний стан покриття був. Дорожнього і ширина проїжджої частини була 3-3,5 метри. І тому при паркуванні машини треба було об'їжджати по тротуару. Як тільки мешканці почули про можливість участі в громадському бюджеті, вирішили, писатимуть проект. Написали, кошторис майже 195 тисяч гривень. Успішно вже його втілили в життя. Тепер тут широкий асфальтований заїзд, викорчувані хащі та паркомісця. Люди кажуть, дуже задоволені і дякують за ініціативу та депутатську діяльність Володимиру Григоруку. Він натомість дякує мешканцям за небайдужість і активність. Наш район зробився зараз європейський. Ми бачимо, відновилося наша вулиця, міжбудинкова територія взагалі прекрасна. Він її для будинку зробив, і для району. Бачите, яка на зараз дорога. Дуже задоволені діти. Вийти на вулицю, подивитися, діти всі катаються на велосипедах, на роліках, на скейтах. Велика радість для них, бо такого, певно, нема ще ні в одному Коломийському районі, десь такої дороги, як ми зараз ми маємо. Місяць назад це було страшно, тут не то, що проїхати, тут треба було, тут страшно було ходити. Зараз вже маємо Богу дякувати дорогу, дякуючи пану Володимиру, який тут трошки, він зініціював це все, ми вже долучилися. І провели якусь бесіду з мешканцями свого будинку, сусідніх будинків і та задоволені всі реально, бо дійсно дуже добре, хоча вже тепер можна заїхати. Ну і діти відповідно бавляться також. Безперечно задоволені, тому що без даного громадського бюджету, я думаю, що нам би не вдалося завести асфальт на даний мікрорайон і зробити скільки робіт. Тому це згуртувало людей. Ми проводили збори майже біля всіх 7 будинків. Дуже допомогли мешканці будинків 268, 270, 274. Завдяки їм і нашій згуртованості ми змогли реалізувати даний проект. Роботу в мікрорайоні вулиці Мазепи здійснили за кошти громадського бюджету та бюджету міста. Цього року, каже заступник міського голови Богдан Федорук, тут кардинально змінено навколишню територію. Роботи проводили в 2 етапи, але це ще не кінець. Цього року, як ніколи, в мікрорайоні Мазепи ми провели роботи в 2 етапи. Перше – це капітальний ремонт коло під'їздів і тротуари біля будинку 292 і 292А. І у самому мікрорайоні Мазепи, коло будинків 274-272 і інші будинки, які в цьому мікрорайоні. Так само хочу наголосити, що стоянка, яка при в'їзді знаходиться біля 274-го будинку, це є якраз за кошти громадського бюджету зроблено, а далі це вже за міські кошти. Хотілося б на слідуючий рік вже зробити коло самих будинків і коло самих під'їздів, так як це є основне. Багато коломиян закладають у проєкти громадського бюджету дитячі майданчики, вони також потрібні, але я рахую, що люди мають ходити по чистоті, а тоді будемо думати за свій досуг. Загалом нова дорога та паркомісця стали гарним прикладом того, що коломияни мають бути активними і брати участь у громадському бюджеті, писати проекти і вигравати їх, як це зробили на вулиці Мазепи, вважає перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Був дуже поганий стан саме дороги і практично по лівій стороні не було можливості ні припаркуватися. Тобто, якщо, наприклад, чи швидка, чи якийсь інший автомобіль зупинявся, практично повністю перегорожав прохід. Ну і це єдиний практично шлях заїзду в цей великий мікрорайон. Ініціатори подали проєкт, проєкт підтримали мешканці цього мікрорайону. Ну і приємно бачити вже результат. Тобто люди, я надіюся, що вони вже після таких речей будуть більше довіряти громадському бюджету, будуть пробувати подаватися на наступний рік, тому що в нас в наступному році знову стартує громадський бюджет. Я маю надію, те, що ми збільшимо навіть кількість коштів, які будуть закладатися і на проєкт, і на бюджет самого громадського бюджету. Проєкти, які перемогли у громадському бюджеті цього року, майже всі зреалізовані або вже закуплено обладнання чи проводять роботи.